Слідчо-оперативна група, яка прибула на місце події, вилучила все викрадене. Грабіжником виявився 27-річний житель Млинівського району, який вже потрапляв у поле зору правоохоронців за угон, за що відбував покарання у місцях позбавлення волі. За фактом грабежу поліцейські розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 186 Кримінального кодексу України. Чоловіка затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та повідомили йому про підозру. Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу.